Тільки додому не сіть. Так і не за ночь. Стоїмо, ровно на місці, не сходимо туди, не йому Останній сатана Смілецького не і розтрох. Хто буде прибирати? Ми можемо прибирати, але ми просять, нам вже просять дзвонити з музеїв, щоб їм залишити шматки на пам'ять. Так що я думаю, це вже не є проблема. Той здоровий, він латунний. Ми сьогодні ночі ставимо там охорону. Різний зданий на металобрух, і герої виручка піде сім'ям загиблих наших художніх на Майдані. А які гроші попросили за те, що знайдемо. Як ми заорганізували це і скинули, то теж справа техніки. Затонську також буде платити? Ну, я за перше. Якщо треба, то получати. Герої в мене є герої. Герої там. Ні, я не розумію, що герої. Я питаю, чи ви давно на Майдані? З 89-го року. Всі барикади, які до сьогодні з часу, всі були мої. Я просто прийшов, і попросив людей на Майдані робити найзаповітнішу мрію останніх 25 років. Чистити Хмельницький, це дуже зрівняти перемога. Дякую. Віктор Кліщ. Що може бути страшніше того, що купа роботи. Ми закон у слухняні громадяни, закон не порушуємо. У нього є купа роботи, наша лишня розтривочка. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ще є питання. Ви казали, ваша найзаповітніша мрія. Ну, чому? Що вам зробили поганого комісію? Можливо, ваші мрії? Так, що робиться на Майдані? Це від Геттія. Це золоті пси. В Московській імперії стріляють по дітях. З ініціативи. Я не знаю, може ви молода особа. Далі коли борили в Росії в Совєтському Союзі.
ти його просто. Не двою, а Виконуємо трансляцію вже з пам'ятником Тетонського.